Айдарівці називали його дідом. Не через вік, а через мудрість та досвід. Розвідник Ілля Василаш завжди був спокійним, навіть коли кілька діб сидів під вогнем ворога на передовій під металістом на Луганщині. І в цей спокій уселяв надію у геть молодих і ще не обстріляних бійців. Сьогодні найстаршого айдарівця всім селом на Буковині проводжали в останню путь. Він загинув під мінометним обстрілом терористів, коли намагався прикрити саперів, які в цей момент розміновували міст. Звідка про смерть розвідника приголомшила родину та односельців, адже дід не зізнавався рідним, що перебуває в зоні бойових дій на Сході, розповідав, що й досі залишається на столичному майдані, який боронив усю минулу зиму. Він служив в Афганістані, він був в Іракі, він був на Майдані, він дуже хотів захищати нашу рідну країну, але вороги не лишили, забрали його життя. Самий старий був, самий поважний чоловік. Він нам підказував дуже багато хороших речей, як треба воювати.